Росія жовте свято. Україна відзначає День прапора. Військовий кросфіт. У силі та витривалості змагалися кіборги. І вторгнення та окупація. Парламент Чехії визначився з приводу придушення праської весни. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Оглядаємо події першої половини четверга, 23 серпня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Один український військовий загинув сьогодні вночі у бою на Сході. Російські окупанти цілили з артилерії та мінометів. На Луганщині вели вогонь по Кримському та Новотошківському. На півдні Донеччини атакували Старогнатівку та Водяне. З артилерії, яка заборонена мінськими домовленостями, найманці били і минулої доби. Загалом 24 ворожих обстріли. І напередодні було поранено одного бійця, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Про шкільне перемир'я на Донбасі домовилися напередодні учасники тристоронньої контактної групи у Мінську. Розпочатися воно має 29 серпня. Як повідомила прес-секретар представника України Дарка Оліфер, сторони зобов'язуються припинити вогонь і забезпечити безперешкодний доступ для місії ОБСЄ по всій території України. До слова, за два місяці хлібного перемир'я бойовики обстріляли наші позиції майже 1500 разів. І, власне, поки у Мінську домовлялися про чергове перемир'я, на Донбасі російські найманці гатили по українських захисниках із забороненої великокаліберної зброї. На Світлодарській дузі ворожий вогонь не припиняється цілодобово. Репортаж із передової далі. Світлодарська дуга навпроти окуповане Дебальцеве. Дистанція між нашими та ворожими позиціями змушує бойовиків застосовувати потужне піхотне озброєння, важкі кулемети та гранатомети. Регулярні обстріли, крупнокаліберні, працює ПК, 7,62 утес, 12,7 калібр. Долітає із заборонених калібрів. Так, нещодавно ворог випустив по цих позиціях майже пів пакета градів. Стрінули із градів, стрінули із ствольної артилерії, але далі немножко далі. Тобто побаюватися, що ми можемо опять ще більше дати, розумієте? І хоча більшість ворожих атак припадає на ніч, у день тут теж геть неспокійно. Невдовзі спостерігачі фіксують небезпечну активність бойовиків, яку ігнорувати не можна, тож дають відсіч. Ну а доки бійці на передовій боронять рубежі, позаду них постійно працюють їхні янголи-охоронці – медична служба евакуації. У них тепер нові спецавтомобілі на базі американських транспортерів «Хаммер». Цей автомобіль наші солдати називають «Халком», бо теж великий, зелений та потужний. Машина – ну просто звір, каже Михайло. Він за кермом «Халка» вже встиг врятувати десятки життів, вивозячи поранених із самісінького нуля. Машина хороша. Була вже на позиціях, вивозила ранених. Тобто співаємо скоростна, об'єм двигателя 6,5 турбо. Михайло показує, що всередині виглядає це радше як цивільна швидка допомога, аніж армійський транспортер. Є два рюкзака з медикаментами, тобто капельницями, носилки. Тут піднімається другий етаж, що, тобто на чотирьох 300-х. Такі спецмашини працюють уже у кількох бригадах щотижня, спасаючи життя українських захисників. Руслан Сміщук, Андрій Ярковой та Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер». Київ готовий помилувати двох росіян в обмін на військовополонених на Донбасі. Про це повідомила у Фейсбук представниця України у гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. Вона зазначила, Київ згоден передати громадян РФ російському консулу у присутності представників ОБСЄ та Червоного Хреста. При цьому українська сторона занепокоєна тим, що Москва досі не відреагувала на пропозицію обміну. Раніше 22 росіян звернулися до Путіна із проханням обміняти їх на українських політв'язнів. Україна сьогодні відзначає День державного прапора. Цього дня, 91-го року, група народних депутатів внесла синьо-жовтий стяг до сесійної зали Верховної Ради. Тоді ж прапор замайорів над Київською мерією. Із 2009 року офіційну церемонію його підняття святкують 23 серпня по всій Україні. Тож сьогодні національні знамена урочисто підняли в усіх обласних центрах та в столиці. Зокрема, у Києві встановили рекорд. Тут розгорнули найдовший державний
державний прапор України. Довжина полотна 2700 метрів, кожні 100 метрів – це символ одного року незалежності нашої держави. А у Дніпрі з нагоди Дня прапора встановили найвищий в Україні флагшток на 72 метри. Відтепер державне знамено можна побачити з будь-якого куточка міста. В урочистостях узяв участь президент України Петро Порошенко. Він наголосив, саме у Дніпрі вмерли всі потуги Росії розчленувати Україну 2014 року. Глава держави також подякував воїнам, які під українськими стягами боронять країну від загарбника. Кожен з цих прапорів має свою бойову історію. І серед них прапор, який встановили над входом до старого терміналу Донецького аеропорту, і прапор, що височив над позиціями 93-ї бригади Збройних сил України на шахті Бутівка-Донецька. Державний прапор – це є животворче та об'єднуюче начало. Він, незалежно від національності, мови, релігії, гуртує всіх нас в єдине ціле. І урочисті заходи з нагоди Дня прапора сьогодні відбуваються по всій Україні. У кожному місті зранку урочисто піднімали та розгортали державні стяги. Як це робили на заході та на сході країни, дивіться далі. На Соборній площі у Чернівцях з самого ранку зібралися сотні містян. Поруч із синьо-жовтим прапором підняли червоно-чорний, а потім діти та дорослі пронесли вулицями міста 25-метрові національні полотна, як символ єдності усіх регіонів України. 25 метрів тому, що в Україні є 25 регіонів, в тому числі і анексований Крим, який ми повернемо і зберемо всі українські землі докупи під нашими стягами. І будемо шанувати і славити свою Україну. Настрій трішки сумний, тому що для мене кожне свято націоналістичне і трішки сумне, тому що я кожного разу згадую ціну цих святкувань, життя, які поклали наші співвітчизники за ці спокійні дні. В Івано-Франківську святкування розпочали флешмобом «Символ нації». На площі перед міськрадою розгорнули синьо-жовтий великий прапор. Далі урочистості тривали на Віччевому майдані. Там хвилиною мовчання вшанували загиблих за волю та незалежність нашої держави. Сьогодні святкую день пам'яті всіх і мого тата, і моєї родини, які загинули за незалежність України. Це дуже важливе для мене свято, тому що за цей прапор віддали життя дуже багато людей. Це для нас дуже дорого. Нам це дорого обходиться. І на даний момент нам це дорого обходиться. Наші хлопці гинуть. Символ завжди нам допомагає. Це в нас серце символ. У мене і діду воював, і другий діду воював за цей прапор. І я воюю за нього. Це велике свято для мене. Великим флешмобом розпочали святкування Дня прапора і в Харкові. На площі Конституції зібралося близько 700 людей. Молодь, студенти, волонтери, бійці, спортсмени та науковці. Усі прийшли з прапорцями у руках. Тому що ми любимо свою країну, ми в ній народилися і ніяк без цього. Тому що для нас це дуже важливий день. Ми з цим прапором боронили нашу країну. Він для нас все. Когда поднимают флаги на награждение, именно на самом награждении, ты безумно горд, что ты представляешь эту страну, потому что это то, ради чего ты столько работал. И когда поднимается флаг, ты чувствуешь невероятную гордость за себя, за тех, кто рядом с тобой. И мы берем всегда с собой флаг и возим его на все соревнования. Сергій Ружицький, Ольга Паламарюк, Жанна Дучак, Світлана Шакера. Новини, телеканал Інтер. Знання історії України перевіряли на вулицях Кропивницького. Акцію до Дня прапора та Дня незалежності влаштували місцеві бібліотекарі. На 4 локаціях вони організували вікторини, майстер-класи, книжкову виставку та художній вернісаж. Узяти участь у конкурсах і відвідати виставки могли всі охочі. Учасників тестували на знання історії, мови та фактів із політичного життя країни. За правильні відповіді нагороджували символічними призами. Головна мета – це створити святковий настрій перед очікування. І нагадати про те, що День Незалежності, День прапора – це не тільки вихідні, а й особливе свято, одне із, мабуть, найголовніше державне свято України. Ми з донькою прогулювалися містом і вирішили зайти, долучитися до майстер-класу, до Дня Незалежності України, який дівчата проводять.
Із прийдешнім Днем Незалежності Україну вже поздравляють лідери країн світу. Вітальні листи надійшли від президентів Сполучених Штатів Дональда Трампа та Франції Еммануеля Макрона, Латвії Раймонса Вийоніса та Італії Серджо Маттарелли. Вітання українському народу та президентові надіслав також Папа Римський Франциск. Понтифік написав, сподівається, що прагнення українців до миру нарешті дасть позитивний результат. Зі святом нашу державу привітали також глави Нідерландів, Швеції, Бельгії, Австралії та інші. 27-му річницю незалежності Україна святкуватиме завтра, 24 серпня. Представники 8 іноземних держав напередодні взяли участь у генеральній репетиції святкового параду на столичному Хрещатику. Пліч-о-пліч пройшли військові підрозділи США, Канади, Великої Британії, Польщі, Литви, Естонії, Латвії, Грузії, Молдови та Данії. А благословлять парад військові капелани. Загалом участь у параді візьмуть 4,5 тисячі військових та 250 одиниць техніки. Цьогоріч парад буде наймасовішим за всю історію незалежності. Уперше учасниками параду стануть жіночі підрозділи. У Кропивницькому спецпризначенці 3-го окремого полку легендарні кіборги вправлялися у силі та витривалості. З нагоди свят, днів прапора та незалежності у військовій частині провели закриті командні змагання з кросфіту. Тему продовжать мої колеги. 100 присідань командою, 75 відтискань від підлоги та 50 вправ на прес. І все це синхронно та в бронежилетах. Друга вправа – жим штанги. За 10 хвилин команда має підняти максимальну вагу. Втратити 10 калорій на тренажері гребля, зробити 10 стрибків через шафку і стільки ж махів гирею. І все це за найменшу кількість хвилин. І фінальне змагання – перетягування каната. Тут емоцій найбільше. У змаганнях з кросфіту взяли участь 7 команд із різних підрозділів частини. У кожній – по 6 бійців. Велику роль грає командна робота в цій справі. Тобто один тут нічого не докаже, тому треба дивитися командної роботи. Такі змагання – це не лише фізичне загартовування, а й емоційна відпруга для бійців, які постійно задіяні в спецопераціях на сході країни, кажуть організатори заходу. Це дуже важливо, це при тому, що не сильні служби, незалежно від того, тут чи десь непосредственно при виконанні бойових задач, це, по суті, бажання вижити. А кросфіт, який являється основою даних соревновань, це, по суті, є життя. Тобто всі рухи, які виконуються в кросфіті, вони максимально приближені до життя. Оцінювали військових професійні спортивні тренери. Кажуть, бійці впоралися на відмінно. За це кожен учасник отримав грамоту, а команди-переможці – ще й кубки з медалями. Олена Бринца, Володимир Кувакін. Новини. Телеканал «Інтер». Кропивницький. У Хмельницькому напередодні вшанували правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов'язків. За роки незалежності в боротьбі зі злочинністю та під час бойових дій на Сході область втратила 34 працівників органів внутрішніх справ. Прізвище кожного з них викарбоване на меморіалі слави. Біля пам'ятного знаку відбулася скорботна церемонія. І вже традиційно цього дня випускники, які стали до лав поліції Хмельниччини, отримали табельну вогнепальну зброю. Отримання своєї першої табельної зброї – це досить хвилюючий такий день, момент, який, напевно, запам'ятається так, як прийняття присяги. Я вирішив стати поліцейським саме у 2014 році після подій на Майдані Незалежності. Дивлячись на ці події, я вирішив, що треба щось в цій країні змінювати, зокрема в правоохоронних структурах. І я вирішив цілком повністю присвятити собі служіння українському народу. Черкаси знову на порозі сміттєвої катастрофи через несвоєчасне вивезення відходів. Схожа ситуація вже виникала в місті в лютому та в березні цього року. І тоді приватне підприємство-підрядник обіцяло, більше такого не допустить. Проте слова не дотримало. Такі переповнені баки сміття для Черкас стали радше нормою, аніж винятком. Прибирати відходи сміттєвози мають щонайменше раз на 2 дні. Але в деяких районах побутовий непотріб не вивозять тижнями. Ці контейнери в самісінькому центрі. Прибиральники спустошили лише напередодні, каже Олександр. Та сміття на майданчику не поменшало.
Оці всі дома, ось ці п'ятиэтажка, дев'ятиэтажка, це все ці 5 баків на ці всі дома. Вони наповнюються за півдня, грубо говоря. Ну, день. Вони повні з горою. А як 2 неділі не вивозять, воно там все ззаді складується. І така ситуація майже по всьому місту. Від 2010-го Черкаси обслуговує приватне підприємство «Умвальд». І до минулого року проблем не було. За угодою з комунальниками, приватники мають забезпечити сміттєві майданчики баками та своєчасно вивозити відходи. Усе, що не вміщається, вже клопіт двірників. Роботи не початі краю. Двірник Анатолій щоразу згрібає на купу те, що лишилося після сміттєвоза. Каже, раніше приватники працювали за графіком, а від цієї зими збирають відходи, як заманеться. Та коли вивозять, тоді вивозять. Ну не все вивозять, бачите, що скільки ось. А люди постійно ж накидують. Приватники отримують 42 гривні за кожен кубометр вивезених відходів, а їх по місту за добу нагромаджується до 2000. Комунальники лише розводять руками. Підрядник пояснює, мовляв, бракує техніки та людей. По умовам договору кожного дня, якщо вони не встигають, ми пишемо претензії, і вони не отримують за це кошти, за невивіз сміття. Ще взимку місто хотіло розірвати угоду з підрядником. Та натомість чиновники закупили нові баки на 1,5 мільйона гривень. І сміттєвіз для комунальної служби чистоти на підмогу приватникам. Ми витрачаємо кошти платників податків для придбання нових баків, для забезпечення наведення порядку в місті. То, що в Умвельта там розсипались баки, вони не можуть привезти, ну це, я вважаю, це велика проблема. Крім того, попри переповнені баки і засмічені майданчики, підрядник просить місто підвищити тариф на вивезення відходів майже удвічі. Тепер слово за депутатами. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканалу «Інтер», Черкаси. Далі наступна несвяткова тема. На Київщині майже півсотні котів залишилися покинутими напризволяще. Їхня господиня померла кілька днів тому, близьких родичів в неї немає, тож хвостаті досі шукають прихистку біля будинку покійної. На що з ними буде далі, з'ясовувала Катерина Стривкова. Село Яцьке на Київщині. У цьому будинку жила Світлана Хропаченко та її улюбленці. 40 котів та 2 собак. Вона любила котиків. Казала, це мені від Бога, треба їх кормити і ухажувати за ними. Дуже ухажувала, їздила, корм покупала, покупала їм печінку, рибу. Ну, все можливе, щоб тільки вони були наїдені. Таке розмаїття котиків покійна назбирала не одразу. Частину привезла з Києва, частину підкидали селяни, навіть не питаючи. Я бачила, як 2 парней їхали на мотоциклі, здесь чуть-чуть задержали ход, швидко бросили через забор. Вот, завернутою во что-то котята, і швидко також мчались. Кілька днів тому зоозахисниця померла від раку. Їй було лише 58. Смерть спіткала раптово. Подбати про подальшу долю 4-лапих Світлана не встигла. Тепер осиротілих тварин підгодовують сусіди. Лінда ледь пережила смерть господарки. Все це час, як Світлани не стало, вона не їла, не пила. Я навіть їй підносив вот так під саму мордочку, давав їй корм і молочко. Вона не реагувала ніяк, лежала просто під столом скрученая, немножко, ну, прийшла в себе, ну і вже ходить, улыбається, ко всім лащиться. Жодних зв'язків з родичами покійна не підтримувала, кажуть сусіди, тож тварин забрати нікому. Наскільки я знаю, у неї є дочка, але вона з нею зв'язку не підтримує. Сусіди зверталися до волонтерів та зоозахисників, утім жодної відповіді поки що не отримали. Ми бачимо, що страждають животні. Они страдают от того, что они никому не нужны, от того, что у них нет хозяина. Мы будем помогать до тех пор, пока люди их не разберут, и их доля как-то визначиться уже в позитиве. Залишається тільки сподіватися, що небайдужі розберуть котиків до зими. Катерина Сирокова, Дмитро Курченко, новини телеканал «Інтер». Далі повідомлення з-за кордону. Лідер терористичного угруповання «Ісламська держава» виступив уперше за останні 11 місяців. У своїй промові Абу Бакр аль-Багдаді закликав послідовників не здаватися і продовжувати боротьбу. Аудіозапис звернення оприлюднили на підконтрольному бойовикам ресурсі, однак перевірити, чи справді голос належить ватажкові діл, неможливо. Нагадаю, 2014 року аль-Багдаді оголосив так званий халіфат і діл на територіях Іраку,
Іраку та Сирії. А вже станом на 2018 рік бойовики, які правили халіфатом завбільшки з приблизно з Британією, контролюють менше, ніж 3% території Сирії. На території ж Іраку, за даними армії, терористів ісламської держави взагалі немає. КНДР призупинила демонтаж ракетного полігона «Сохе». Про це повідомив портал, який відстежує ядерне роззброєння у Північній Кореї. Таких висновків дійшли на підставі супутникових знімків, які свідчать, із 3 серпня на полігоні не виконували жодних значущих демонтажних робіт. Залишки розібраних раніше споруд звідти не вивезли. І нагадаю, демонтаж «Сохе» розпочали 24 липня. Парламент Чехії визнав введення військ СРСР та країн-учасниць Варшавського договору до Чехословаччини у серпні 68-го року вторгненням, окупацією та порушенням міжнародного права. За відповідну резолюцію проголосували 145 зі 156 депутатів. Ініціатором голосування виступив лідер фракції Християнсько-демократичного союзу Ян Бартошек. Нагадаю, у ніч проти 21 серпня 68-го року радянські, польські, східно-німецькі, угорські та болгарські війська увійшли на територію тодішньої Чехословаччини. У такий спосіб влада країни хотіла придушити рух за реформи, відомий в історії як «Празька весна». СРСР, який відрядив для вторгнення найбільше армійців, зберігав військову присутність на території Чехословаччини до 91-го року. Один із найбільших швейцарських банків заморозив близько 5 мільярдів доларів на рахунках, пов'язаних із Росією. Усе, аби уникнути наслідків американських санкцій. Назвати імена власників рахунків в установі відмовилися, втім, як зазначила інформагенція Reuters, для російських олігархів такий крок може означати перекриття важливого фінансового каналу та ліквідацію безпечної гавані для їхніх мільярдних статків. На Гаваї насувається руйнівний ураган Лейн. Він уже розрісся до 5-ї найвищої категорії потужності. Сила вітру у центрі тайфуну сягає 257 кілометрів за годину. Найближчими днями стихія може загрожувати частині населених пунктів. Фахівці не виключають ймовірності припливних хвиль і повеней. У всьому штаті вже скасували шкільні заняття. Люди масово скуповують харчі та воду, заправляють автівки та чекають на подальші вказівки влади. Отримати нове вбрання не складніше, ніж позичити книгу. В Австралії відкрили бібліотеку одягу. За яким принципом вона працює і чим шкідлива тенденція fast fashion – про це далі в сюжеті. Бібліотека – це не тільки про книжки. Тепер у ній можна ще й узяти одяг. Австралійка Сара Фішер відкрила у Сіднеї речову бібліотеку. Тут люди можуть обміняти вбрання або взяти його в оренду. Утім, є одна умова – усе має бути з екологічних матеріалів. У такий спосіб жінка намагається боротися з купівельним бумом дешевого одягу. Вона називається явище «швидка мода» або ж «fast fashion». Люди поспіхом купують дешеві речі і так само швидко їх викидають через низьку якість. Люди змінюють одяг, мов серветки, використав і забув. Речова бібліотека пропонує альтернативу шкідливому фаст-фешену. За останні 15 років виробництво одягу зросло удвічі. Люди купують на 60% більше предметів гардероба, ніж раніше. Такі тенденції також сприяють покази одягу та тижні моди. Вони пропагують ідею, ніби речі придатні лише на один сезон. На якість часто не зважають. Тож виробники шиють вбрання не більше, ніж для 6 вдягань. Обсяг речей постійно збільшується. За часів фаст-фешену мода змінюється доволі швидко. Тож люди часто приходять за новими речами і викидають старі. Такий шалений попит вимагає великих виробничих потужностей. Що більше фабрик і заводів, то більше відходів, які шкодять довкіллю. Засновниця бібліотеки переконана, непотрібний одяг слід не викидати, а перероблювати. Так ми дбатимемо про природу. Тут ми даємо одягу нове життя. Дивіться, ми взяли старі джинси, аксесуари, ковтинку і гудзики і перетворили на ось таку сумку для шопінгу. Свій маленький магазин Сара вважає фортецею речової революції. Жінка впевнена, виробники більше не повинні шити одноразовий одяг, а покупці сприймати це як належне. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. Зі святом і на все добре.